Рівнянин став жертвою афериста. Днями на мобільний телефон 33-річного чоловіка подзвонив незнайомець та повідомив про великий виграш. Однак для його отримання було потрібно виконати певні умови. У повідомленні зазначали, що мешканець обласного центру виграв дороговать вартісну іномарку. Однак для того, щоб підтвердити свій виграш та отримати авто, потрібно перерахувати 18 тисяч гривень на вказаний банківський рахунок. Чоловік так і зробив, відправивши потрібну суму. Та невдовзі чоловік зрозумів, що його ошукали аферисти, тому одразу звернувся до поліції. Правоохоронці звертають увагу громадян на той факт, якщо ви не брали участі у розіграшах чи лотереях, то відповідно не можете жодним чином нічого виграти. Тим паче автомобіль. Не проводьте жодних грошових комбінацій, не впевнившись у їх правдивості. Бережіть ваші гроші.